У Києві пройшла прем'єра соціального фільму «Опануй хвилю». Мета проекту – формування культури звернення до психологів серед представників силових структур та членів їхніх сімей. Адже близько 30% військовослужбовців, що повернулися із зони АТО, мають психологічні проблеми. Цей соціальний проєкт, перш за все для того, щоб нагадати людям, що вони не одинокі при вирішенні цієї проблеми, що їм можуть допомогти прості практичні психологи з досвідом роботи, що це не є діагноз, що людина не хвора, це деякі зміни в станах. Наталя Дідик вже 2 роки допомагає родинам учасників АТО подолати негаразди. Разом з громадським рухом «Жіноча сила України» провели психологічні тренінги у 9 містах. Каже, що головне – це своєчасне звернення до фахівця. Після участі в групових таких роботах, зустрічах, вони говорять про те, що чого ми раніше не знали, що психолог – це нормальна людина, що можна звертатися. І це абсолютно нормально, тому що після ваших рекомендацій я себе почуваю зовсім інакше. Героями фільму стали учасники бойових дій, які поділилися власними історіями та ставленням до роботи психологів. Денис Гойко, Володимир Стройков, Військове телебачення.